На станції Криворізького швидкісного трамвая креативний тил влаштував доброчинну акцію на підтримку воїнів ЗСУ. У підземці – люди творчості, які донедавна допомагали створювати людям свято. Співали та грали на весіллях і ювілеях. Тепер же довелося і під час сирен. В репертуарі дуету Інни Сидоренко та Юрія Коваля і популярні пісні і власні композиції. Співачка ділиться, під час війни слухається тільки українське, а рідне своєю чергою надихає на нові рядки. Тільки патріотичні пісні, бо вони нас надихають на нашу творчість. І саме ця музика, ці слова, вони народжують інші слова, вже власні вірші. Це наш обов'язок – підіймати дух нашим співвітчизникам. Тому ми дуже горді тим, що ми сьогодні серед людей будемо співати для нашого народу. Мистецька акція на станції швидкісного в підтримку ЗСУ – ініціатива громадської організації «Арткультура» та військової адміністрації міста. Так перони Криворізької підземки стали ще й культурною платформою. Така акція в нашому місті стала першою, каже голова міської асоціації працівників культури та мистецтв Валентина Берлін. Почали шукати приміщення, які дозволили б виступи артистів. Потім ми згадали, що в нас же є прекрасні станції швидкісного трамвая «Разом до перемоги». І кожен для того робить те, що може. Що людям подобається, і, можливо, це перша акція, а хтось за нами піде слідком і буде робити ще краще, ніж ми. Потрапив у вир мистецтва у підземці і гість із Польщі пан Тадеуш. Гостини в Україні для нього – традиція. Тут живуть його родичі. Приїхав до них і в ці неспокійні часи. Нарешті увесь світ дізнався, що українець та росіянин – це дві різні нації, абсолютно різна ментальність. Увесь світ захоплюється силою, мужністю і сміливістю наших українських солдат, наших ЗСУ. Я вдячний батькам наших вояків за те, що виховали таких воїнів, якими захоплюється увесь світ. Криворізькі таланти різного віку працюють на перемогу. Хтось нотами та голосом, хтось пензлем. Особливо зворушлива частина експозиції – дитячі роботи з образотворчого мистецтва. У підземці представлені роботи двох моїх вихованців – Пативи Вікторії та Скляр Аліси. Готові були подарувати ці роботи, хоч на ці роботи багато часу витрачено. Ця тема у нас проходить через все навчання. Це не тільки от в таких складних умовах ми малюємо тема України, тема любові, тема народних звичаїв. Робота Юлії теж на виставці. Це так незвично. Їжджу на метро, це прикольно бачити свою роботу так в житті. На моїй роботі зображення, як козак вертається до своєї коханої. І якщо подивитися на сучасні події, ми бачимо, які ж самі події, коли військовий повертається до своєї коханої. І це їхні почуття, почуття довгої розлуки і зустрічі. Тема емоцій війни у роботах знана в місті художника Олександра Юрченка. У «Дзеркалі людської душі» митець висловив широку гаму почуттів. В експозиції підземки його триптих «Очі війни» – бентежний і символічний. На створення цієї роботи надихнула зустріч з переселенцями з Херсонщини, з Великої Олександрівки. Для мене, як для художника, очі – це є один з найвиразніших моментів. Через очі ми можемо прочитати все. Очі – це, мабуть, останнє, що може навчитися брехати. Замість шабельки при боці на плечі джавелін, а в руці – автомат. Козацькому роду нема переводу. Робота під назвою «Тероборона». Знову ж, це коли наше місто наповнилося людьми в формі. Я зрозумів, що це саме ті справжні козаки. Готові стати і боронити свою землю, свою сім'ю. Нині муза з автоматом. Поетичні рядки криворізької мисткині Ірини Ендріксон присвячені реаліям війни та вірі у перемогу. З бойовим настроєм будемо підтримувати наших хлопців, наших людей. Поезія і пісня – це про сьогодення, це прем'єра пісні «Прифронтова», яка присвячена пацанам з Кривого Рогу. Там навіть такий текст наш коронний – «Бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу». Трошки воєнної романтики між зупинками підземних трамваїв додали й акорди на баяні. В метро я не
вперше виступаю. Підземка – це що, просто приїхав, уїхав, кудись і все. А так, коли люди виходять, бачать, дивляться, о, щось новеньке, інтересне. Хочеться підтримати хлопця. Зараз, як ніколи, людям потрібна ця підтримка і переважно творчість, да, музична творчість, яка надихає, яка дає людям якусь наснагу. Та, звісно, що це дуже важливо для нас в сьогоднішній час. Акція в підземці тривала півтора тижні. Щодня усинові відвідувачі зупинялися, слухали учасників і роздивлялися картини. Робили благодійні внески до спеціальних скриньок. У ході мистецької благодійної акції зібрали 43 тисячі гривень. На ці кошти Асоціація «Арткультура» закупить тактичні рюкзаки і тактичні рукавиці для наших захисників. Ірина Павленко, Микита Шевченко. Цей день.